Поздравляю с Новым годом наших ребят, которые на фронте, которые пришли с фронта, которые с честью защищали нашу страну. Ну и счастья, здоровья, с достоинством, чтобы несли это все. Шановні українці, мене позивний Петрович, я з Кропивницьку. Хочу вас привітати з наступаючими святами, побажати єдності нам, українцям. І ми подолаємо цю нечисть, яка називається олігархи, оце беззаконня. І в Новий рік, 18-й, ми маємо війти з любов'ю, з посмішкою, без злості. Все раз вийде. Слава Україні, разом до перемоги!